У сільському клубі «Тур'єри мети» яблуку ніде впасти. Люди зібралися на громадські слухання, аби врахувати інтереси громадськості щодо встановлення вітряків, розвитку вітроенергетики та перспективи громади. Обговорювали проєкт «Детальний план території урочища Полонина Руна» бурхливо. Думки різні. Кожен з присутніх мав можливість висловити свою позицію. Я за фахом енергетик, так що моя думка однозначна. Енергія чиста повинна бути у нас. Що стосується Полонина Руна, я не бачу таких передумов, які б цього унеможливили. Безумовно, будівництво треба вести, але безумовно з урахуванням норм для впливу на довколишнє середовище. От і все. Люди не знають, що ми енергію получаємо від Бурштинської ТЕС. Вони не знають. І що, якщо лінія 310 кВт буде прибита, ну чи нашими сусідами, чи якось чимось, то ми залишимося без енергії. Але вітростанція – це наша альтернатива. Громада повинна розвиватися, а за рахунок чого? За рахунок інвестора. Якщо інвестор йде сюди, він хоче щось зробити, значить його треба підтримати. Потрібно надати, значить, вітровим паркам України землю в оренду. Значить, і згідно законодавства, яке передбачає там і охорону, і так далі, хай вони собі ставлять, хай громада розвивається, тому що всім треба гроші, а, як кажуть, вони з неба не падають. Ми повинні працювати над економікою даного ОТГ, ми повинні залучати інвестиції, які дадуть можливість зміцнити економіку, забезпечити надходження до бюджету і створити належні умови для розвитку соціальної сфери. На сьогоднішній день у нас є пропозиція по Полоненій Руні, по вітряках. Повинні розуміти, що люба справа, любе будівництво, любий проект тягне за собою певні наслідки. От для того якраз і є місцева влада, депутатський корпус, громадськість, яка має проконтролювати ті всі роботи, щоб зробити так, щоб мінімально пострадала екологія, щоб люди, відповідно, комфортно себе почували на території. Ну і в кінці кінців, щоб статус регіону змінився в кращу сторону. Тур'єри-Метівська громада вже історично дотаційна. Регіон тут депресивний, каже голова територіальної громади. Ні роботи для місцевих, ні перспективи для молоді. Для бюджету громади це надзвичайно важливо. Це інвестиції, які вже і сьогодні можуть зайти в громаду. Нам уже і сьогодні треба ремонтувати дороги, покращувати харчування діток у школі, в дитсадочках, підтримувати сім'ї військовослужбовців, будувати, можливо, соціальне житло для тих, які повернуться із фронту. І завдань перед громадою стоїть дуже багато. Це і школа мистецтв, це бібліотеки, це клуби, ще раз наголошую, це дороги, це електроенергія, це харчування дітей. Тому ми дуже чекаємо, все-таки, що ці сьогодні громадські слухання допоможуть залучити і інших інвесторів, можливо, альтернативу знайти якусь. І все-таки зробити життя громади прогнозованим, не дотаційним, а із стабільним наповненням бюджету. Понад 5 мільйонів гривень податків надійшло до бюджету громади за 2023 рік від компанії-розробника проєкту. Тут кажуть, у перспективі прибуток для територіальної громади від встановлених вітряків складатиме 3%. Це майже півсотні мільйонів гривень на рік. Ці кроки, котрі робить наша компанія і в цілому громади сьогодні, то вони дадуть поштовх для розвитку саме тої території, як в технічному, економічному, так і фаховому рівні. І це саме головне, що дасть можливість нам з вами розвивати тут нашу молодь, зберігати робочі місця і розвивати їх, і давати достойну заробітну плату. І це буде тою моделлю, з котрої почнеться відбудова України.
Присутнім презентували проєкт вітропарку, а саме детальний план території, де буде до 30 вітряків, а також дослідження полонини Руної. Зокрема, висновки озвучили геологи, екологи, гідрологи. Фахівці території офіційно визнали з найнижчою ступінню екосистеми. Розібрали спільно всі зауваження. Дослухаємося обов'язково до застережень в частині водного балансу. Це я бачу, що дуже хвилює людей, і то один із основних моментів, на котрий треба звернути увагу. Так, ми, звісно, дослухаємося до рекультивації і збереження самої полонини. Так, цим детальним планом передбачено лише порядка 2 чи 3% займання від общої загальної площі, але побоювання людей, що в процесі будівництва буде значно зруйнована полонина, і то ми при розробці безпосередково проєктної документації і виконання робіт ми будемо це враховувати. І, звісно, зробимо все, щоб зробити рекультивацію і залишити полонину туристичною перлиною Карпат, і залишити її тільки розвинути. У результаті тривалих емоційних дискусій на громадських слуханнях створили погоджувальну комісію. До складу увійшли представники усіх населених пунктів громади. Записувалися, хто бажав, без обмежень. На всі зауваження, на які не отримали тут відповідь, розробник обіцяв відреагувати і врахувати. Далі жителі громади зважать усі за і проти і приймуть остаточне рішення.